Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Олександр Гвоздик розповів про своє відношення до Василя Ломаченка. Пряма мова. Зараз наші стосунки дорівнюють нулю. Це не означає, що я його хейтер або що у нас є якісь проблеми. Я не хочу говорити якесь лайно. Він приємна людина, українець. Жодної ворожнечі, жодних проблем, але й дружби немає. WBA оновили свої рейтинги. У легкій вазі Василь Ломаченко піднявся на третю позицію. Напівлегковаговик Арнольд Хегай опустився на 12-ту строчку. У другому найлегшому дивізіоні Олег Довгун опустився на 5-те місце. Деонтея Уайлдера заарештували копи. У Лос-Анджелесі поліціянти зупинили авто бугая. Під час обшуку в тачці було знайдено пістолет калібру 9 мм та марихуану. Валдерю було висунуто звинувачення у зберіганні незареєстрованої зброї, а також у керуванні транспортним засобом під впливом улюблених речовин Майка Тайсона. Ось як Деонтей прокоментував свій арешт у Твіттері. «Я краще буду в безпеці, ніж шкодуватиму. Кінець!» Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!